Друзі, усім привіт! Я приїхав в Бучу і тепер довго шукав команду, за яку мені топити. І як знайшов цю команду? Це команда «Мелиоратор», яка сама з Бучі, але грає в Гостомелі. І завтра, на День Незалежності, 24 числа, 17.00, на центральному стадіоні в Гостомелі, буде у них крутий матч, де я буду. Також приходьте в гості, поспілкуємось, там дуже багато цікаво. Познайомлю вас із моїм другом, який є власником цієї команди. Це Діма Дубас. От дивіться, які плакатики готують, дуже прикольні. Ну, зіркові гісти, звичайно, тут ми поспорили б насчет зірковості. Ну, Дмитро Поворознюк. Завтра буду там, приходьте, будемо топити за класну команду із низів, із аматорського футболу. Там буде багато вогню. До зустрічі.